Українські пілоти вже пройшли стадію льотної підготовки на винищувачах f 16 у Данії. Інформацію про це надав речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Ці польоти відбуваються під керівництвом інструкторів на двомісних літаках. Українські пілоти, перед тим як пересісти в кабіну f 16 Здійснювали польоти на легкомоторних літаках, що сприяло їхньому легшому адаптуванню до нового типу винищувача. Зараз це вже польоти з інструктором. Кожен день може збільшуватися число українських пілотів, які проходять підготовку і виконують завдання, які ставить перед ними інструктор, сказав ігнат. Наступним етапом навчання для українських льотчиків буде самостійні польоти. І тоді вже, відповідно, польоти на бойове застосування для того, щоб навчатися воювати на цьому літаку, пояснив вигнат. Крім пілотів, які отримують навчання в Данії, українські представники отримують тренування в США та Великій Британії, як повідомив речник повітряних сил Збройних сил України. Навчання охоплює не лише льотчиків, а й наземний персонал, офіцерів бойового управління та інженерно авіаційної служби. Нагадаємо, що Данія, разом із Нідерландами, очолює коаліцію країн, які здійснюють навчання українських льотчиків та технічного персоналу. Ці країни зобов'язались передати Україні безоплатно винищувачі F-16. У серпні в Данії розпочалося навчання восьми українських льотчиків на бойових літаках F-16. Процес підготовки відбувається на авіабазі Скритструпі, де розташоване винищувальне крило данських повітряних сил у складі сімсотдвадцять та 730-ї ескадрелі. Крім того, 65 фахівців отримують навчання з технічного обслуговування та ремонту літаків цього типу.